Всім привіт! Сьогодні в нас довгоочікуваний відеоогляд цифрового тестера від компанії Richmeter. Це моделька RM409B. Він у мене вже досить давненько, але саме зараз тільки дійшли руки зробити його відеоогляд. Давайте зараз подивимося комплектацію. В комплекті у нас йде сам тестер у мішочку для переноски. Інструкція на англійській мові. Термопара для вимірювання температури. І щупи. Щупи я ще не відкривав, я користувався старенькими. Самі щупи досить непоганої якості. Проводочок, звичайно, дешевенький. Маються заглушечки. Також маємо ковпачки. З ковпачками напруга максимальна до 1000 вольт, без ковпачків до 600 вольт. Сила току 10 ампер. Ковпачки при великому бажанні, я так думаю, можна зняти. Ну да. Тільки для цього потрібно прикласти хороше зусилля. Ну а зараз більш докладно по самому тестеру. Тестер невеличких розмірів, досить приємно лежить в руці. Корпус виконаний із пластику, за виключенням верхніх частин, нижніх і боковин, які прорезинені. Ззаді підставочка, під якою розміщений слот під дві батареїчки типу 2А. В передній частині дисплей, кнопки керування і гнізда для підключення щупів. Давайте зараз його вімкнемо. Особливість цього тестера в тому, що він має інверсний дисплей, а саме білі цифри на темному фоні. Завдяки цьому дисплею він має досить великі кути огляду, але в цьому є і мінус, оскільки такому дисплею постійно потрібна підсвітка. Тому батареєчки бажано одразу замінити на акумуляторні. Кнопок для керування тут всього 7 штук. Давайте почергово розберемося з ними. Червона кнопочка вмика-вимика живлення. 3 кнопочки для перемикання режимів роботи. При вмиканні він автоматично вмикається в режим вимірювання постійної напруги. Зараз він знаходиться в режимі вимірювання змінної напруги. Також вверху відображається частота змінної напруги. Особливість вимірювання змінної напруги цього тестера в тому, що він має режим True RMS. Це дозволяє вимірювати неправильну синусоїду. Давайте я зараз на прикладі це покажу. І так, на переносочці зараз напруга 220 вольт, яка є у наших розетках, тобто правильна синусоїда. Якщо ми поміряємо цим тестером, показує 238 вольт і одразу показується частота 50 Гц. Міряємо цим тестером. 233 вольта, 235. 235 вольт. Все правильно. Тепер я підключаю цю переносочку до безперебойника комп'ютерного. Безперебойник вімкнений. Міряємо напругу тепер тут неправильної синусоїди звичайним тестером. 195 вольт. Міряємо тепер цим тестером. 224 вольта, 50 Гц. Як ви бачите, він показує правильну напругу, яка має бути 220 вольт. Навіть якщо синусоїда неправильна. Саме в цьому полягає функція True RMS. Тепер далі по кнопочках. Слідуючий режим – це пошук прихованої проводочки. Якщо чесно, цей режим не дуже підходить для цього. Я трішки пізніше більш докладно про це розповім.
Середня кнопочка вмикає режим вимірювання постійної напруги в мілівольтах. Далі аналогічно режим вимірювання змінної напруги також в мілівольтах. Слідуючий режим вимірювання температури. Одразу показується температура у градусах Цельсія і вверху у Фаренгейтах. Третя кнопочка вмикає режим вимірювання опору. Наприклад, беремо резистор 34 кОм. Далі режим перевірки діодів. Так само нічого складного немає. Слідуючий режим – це вимірювання ємності конденсаторів. Візьмемо конденсатор 22 мікрофаради. – 24 мікрофарада. Слідуюча кнопочка Range – перемикання між автоматичним режимом вибору діапазону і ручним. Наприклад, ми зараз знаходимося в режимі вимірювання постійної напруги, авторежим. Для цього ми одноразово натискаємо кнопочку Range і потім ми можемо перемикати діапазон вимірювання. Щоб повернутися в автоматичний режим, натискаємо і утримуємо кнопочку. Слідуюча кнопочка – це перемикання в режим вимірювання частоти. Якщо ви знаходитесь в режимі вимірювання змінної напруги, ви можете перемкнутися в цей режим і він буде вимірювати просто частоту. Ну і кнопочка Hold – це заморозка теперішніх значень. Наприклад, якщо ми міряємо мережу 220 вольт, ми можемо це значення заморозити і воно у нас залишиться на екрані. Окремої кнопочки для перемикання в режим вимірювання сили тока немає. Для цього достатньо буде витягнути красний щуп і віпнути в одне з гнізд для вимірювання сили тока. Зараз зніму захисну наклеєчку. І тепер ми беремо червоний щуп, вмикаємо в гніздо ампер або міліампер, і він одразу перемикається в режим вимірювання сили тока. Зараз він знаходиться в режимі вимірювання сили тока постійної напруги. Для того, щоб перемкнутися в режим змінної напруги, ми одноразово натискаємо кнопочку Power. Він перейшов в режим вимірювання сили тока змінної напруги. Якщо ми витягнемо щуп із цього гнізда, він автоматично вимкнеться і перейде в режим вимірювання постійної напруги. І далі ви вже перемикатиметесь в потрібний вам режим. А зараз я на прикладі постараюсь показати, як працює режим пошуку прихованої проводочки на цьому тестері і чому тестер для цього не годиться. Зараз тестер знаходиться в режимі пошуку прихованої проводочки. Один з кабелів знаходиться під напругою, інший це просто кабель без напруги. Як ми бачимо, тестер реагує на кабель з напругою, але зовсім не реагує на кабель без напруги. Якщо ми візьмемо спеціальний прилад для пошуку прихованої проводочки, я користуюсь самим дешевим від Stanley, вмикаємо його. Як ми бачимо, він реагує на кабель без напруги, відповідно показує, в яку сторону нам потрібно рухатися. Зараз ми знаходимося якраз над кабелем. Значок індикації напруги не світиться. Тепер ми переходимо до кабеля з напругою. Так само показує, в яку сторону потрібно рухатися. Зараз ми знаходимося якраз над кабелем. І горить значок індикації напруги. І як підсумок, цей тестер не годиться для пошуку прихованої проводочки. Він не зможе просто знайти кабель, який знаходиться не під напругою. Навіть якщо на ньому буде напруга,
то його потужності або чутливості не вистачить для того, щоб пробити товщину стіни. Єдине, де ви можете використати цю функцію з користю, це пошук обрива в кабелі. У мене була така ситуація, коли на електропилочці переламався кабель, візуально виявити місце пошкодження не було можливості. І оскільки тестер не реагує на кабель без напруги, тому я почергово підключав до кожного вивода фазу і проводив тестером. Відповідно, після обриву тестер не реагував на кабель і таким чином можна знайти місце пошкодження. Але, на жаль, для пошуку прихованої проводочки цей тестер не годиться. Ну і в кінці коротенький підсумок по тестеру. Тестер дуже чудовий. Він має абсолютно всі функції, які потрібно. Також автоматичний режим, відмінний дисплей з великими кутами огляду. Із мінусів це ось ця термопара. В цілому вона функцію свою виконує, але вона досить повільно реагує на різку зміну температури. І також мінус це велике споживання енергії дисплея. Да, він хороший, да, він легко читається, але тому що постійно вімкнена підсвіточка, тому звичайні батареєчки я не рекомендую сюди ставити, одразу купляйте акумуляторні. На цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі на моєму каналі.